Він хотів бути військовим, як батько, та війна забрала його життя. У Вільнянську попрощались з 15-річним Іллею Горхолінським. Хлопець загинув внаслідок ворожого обстрілу 29 червня. Проститися з Іллею прийшли рідні, близькі та друзі-мотоциклісти. Рідний дядько Іллі Олександр Клименко згадує, в той день хлопець був в центрі міста, куди росіяни поцілили ракетами. Олександр першим знайшов тіло племінника. Він був там на мотоциклі, в нього закінчився бензин. Я поїхав туди і, на жаль, побачив, як горить мотоцикл, і рядом лежав загиблий наш Ілюша. Завжди був світлий, завжди усміхався. Дуже гарне дитя було. На жаль, немає вже більше з нами. Іллі було 15. Він закінчив 9 клас, випустився зі школи та планував вступати до військового ліцею, згадує його подруга Софія Бейко. Він хотів поступити, але так сталося, що війна йому завадила. Зараз дуже важко сприймати те, що його більше немає. І я досі думаю, що це сон, і не вірю в те, що ось так сталося. Дуже тяжко передивлятись зараз фотки, відео з ним. Дуже багато проплакала через це. Дуже важко сприйняти те, що вже немає його. І те, що більше цих моментів не повториться, більше ми з ним не посміємось. Нагадаємо, окупанти завдали ракетного удару по Вільнянську 29 червня. Тоді загинуло 7 людей, серед яких троє – діти. Ще 36 людей дістали травм, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне новини Запоріжжя.